Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На військовому аеродромі Барановичі пролунали вибухи. Як передають інсайдери, повідомляється про понад 18 тіл білорусів через аварію систем ППО. Наразі партизани очікують підтвердження диверсійних дій чи аварійної ситуації, як і наслідків. В той же час Білорусі, як і два дні тому, про що ми повідомляли, підігнала російські ракети типу «Іскандер» ближче до кордону з Україною. Російська авіація повернулася і далі перебуває на військових аеродромах у Білорусі. Там присутній певний контингент російських військ та різні види озброєння. Як пишуть обізнані джерела, удари також зазнали ангари із озброєнням до систем ВПО, які стояли позаду аеродрому. Вчора аналогічні хлопки лунали в Гомелі, Бресті та Лунінці, Ліді. Очевидно, що терпіння невідомих добровольців закінчилося. За даними білоруських партизан, на аеродромі Ліда під час загрузки Іл-76 з особовим складом пролунав вибух. Повідомляють про мінімум 28 загиблих російських окупантів. Зазначається, що в кабінеті борту їх чекала вибухівка. Це відповідь на атаки по Україні та по Києву, зокрема. Український військовий Богдан Крутевич вважає, що війна повинна перейти на територію Росії. Таур підтримує наступ на Москву, оскільки там у росіян, за його словами, немає оборони. Начальник штабу 12-ї бригади спеціального призначення Нацгвардії АЗОВ висловив думку, що Україні слід захопити все, що вона може для політичного обміну. Я вважаю, що на територію Росії війна повинна перейти. Я вважаю, що ми повинні захопити все, що ми можемо захопити, і потім хай політики домовляються на обмін, сказав майор. Таура звернув увагу на Білорусі, з території якої зберігається загроза. Зокрема, Крутевич сказав, що якби Білорусі вдалося звільнити, то й для України була б загроза зникла. Якби ми зараз просто звільнили Білорусь і Білорусь стала незалежною, нарешті ми б цю ділянку фронту прибрали, яка ще досі є, зазначив він. Крутевич, якого звільнили з російського полону, наголосив, що з території Білорусі завжди є небезпека, тому Україна тримає там війська. Крім того, він звернув увагу на те, що на території Білорусі є вагнерівці, які можуть володіти, проводити ті чи інші дії. За словами Крутевича, зараз лінія фронту проходить на окупованій території України, де по дві сторони стоять українські та російські військові. Також, як каже Таур, є прикордонна зона з Росією. Це більш така сіра зона, тобто там є якийсь кілометраж, де стоять їхні та наші прикордонники, розповів український військовий. Він заявив, що російські спецпризначенці заходять на українську територію, де немає лінії зіткнення, але є кордон, і роблять диверсійну роботу. Зокрема, окупанти когось вбивають чи щось підривають. На думку Крутевича, українські підрозділи теж, можливо, заходять на російську територію і роблять ідентичну роботу. Він заявив, що прикордонна зона – це лінія фронту, яка не укріплена. Він впевнений, що ця зона замінована, і росіяни зробили роботу над помилками після рейду у Білгородській області. Водночас Таура зазначив, що наступати на тій території не так складно, як долати 5 ліній оборони росіян на Запорізькому напрямку. Бити треба туди, де противник не очікує, а не туди, де оборона побудована в 5 ешелонів, вважає майор. За словами Крутевича, від кордону України до Москви не так далеко. При цьому він зазначає, що на цьому напрямку росіян немає оборони. У цьому контексті Таура згадав про заколот Пригожина, який практично дійшов до Москви. Разом з тим Крутевич розуміє, чому Україна не завдає удару на цьому напрямку. Зокрема, це політичне питання, оскільки Україні важлива військова та економічна допомога з боку Заходу, який може не підтримати наступ на російську територію. Якщо вона вийде, як то кажуть, переможців не судять. Треба ризикувати, іноді я ризикнув, сказав Крутевич. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.